да, 6 лет. А-а-а. Це що ти вважителя? Ну, зараз піду там подивлюся. Так, яблуки будете брати? Ні, ми ще ті не з'їли. Які? Ну, ви нам привезли в пакеті, ми ще їх не їли. Ну, давай виберши яблуки. Ні, не треба. Я взяла одна, з'їм та і все. Грязно, да. Так воно ж в селі тут можна. А, підождіть, ви ж передавайте привіт моїм підписникам. Кажіть, передаю привіт підписникам. Передаю привіт моїм підписникам. Моїм підписникам. Передаю привіт підписникам Гончар. Маріні. Маріні. Юрію. Добре, дякую. Це здали контору. Пішла, я подивлюсь. Чуєш, а там не буде ефекту. Це туди ще корину якусь мало, да? Ммм. Ммм. А яблуко вообще смачне. Там десь кабани бігали, зараз піду подивлюсь, де. Ммм. Оце, мабуть. Вон якісь квіти ростуть класні. Я навіть не знаю, що тут казати. Поплямкала я. Щось мені так яблука захотілося. Капуста. Вон дачка. Ну тут можна жити. Потихоньку щось робити, робити, робити. Вон ліс класний. Там грибів багато. Красота. Домик. Домик в лісу, бачите? А сходимо в ліс. Боже, красота. Правду кажуть. Після 40 не тянуть ні до людей. Тянуть в ліс, тянуть, в магазин тянуть, на дивані полежать, тянуть. І все. Там точно живе. Поплямкала, яблуко з'їла. Зараз підемо глянемо, що там, глянь, такі йолки красиві. Тепло на вулиці. Вон, бачите, я по-домашньому вдіта, кросовка. Іду. Квіточки. Бачите, як красо. Це я йду, йду, хоча б не завлугу. Ого, кажеться, що воно рядом. А воно далеченько ліс. Я трошки пройдусь. А потім треба додумцю. О, тут ще й люди ходять.
хтось когось потеряв. Гриби собирають. Ну, я не знаю, є тут. Ну, ми їхали по дорозі, грибників було дуже багато. Хтось кричить, когось шукає. Хтось там є, ось хатка заброшена. Раніше тут жили. Це тут не було скільки годів. 16 років десь була тут назад. Вон, бачите, які красиві дерева. І в ряд висаджені. Так. Все, буду потихоньку возвращатися, бо дощ. Дощ починається. Зараз ми глянемо, що тут. Є ті гриби чи немає. Шишечки. Веток куча. Яка красота. Немає часу в мене, в принципі, такого. Ладно, піду я назад. Бо ще заблужусь. Вон, гляньте, як ліс. Хоча б не заблудиться. Хата заброшена. Там хтось ще кричав. Чи мені почулось? Mm-hmm.